Українці, які повертаються із-за кордону, повинні проходити 14-денну обсервацію. Більшість, звичайно ж, проти, але нічого не поробиш. Зі скандалами, але всі ж все-таки відправлялися в готелі чи санаторії, відвідані для цих людей. В інтернеті можна знайти безліч фото і відео про жахливі умови, в яких змушені жити люди. Ми задалися питанням, а як там у санаторії Куяльник? Знайомтеся, це Ілона. Вона одна з тих, хто зараз проходить обсервацію на Куяльнику. Вона повернулася з Грузії, але все було не так просто. Надобилось позвонити в посольство, спросить, які є варіанти. Сказали, самолітів немає, єдиний варіант – це паром. Паром відправлявся з міста Батумі. Стоїло він $150, це першоначальна ціна, можна було взяти каюту получше. Ну і там варіювалася нова політика. Вибору не було, треба ж якось дістатися додому. Однак перед тим, як відправитись на батьківщину, їй дали підписати документи на добровільне проходження обсервації. Ну, як добровільне? Я не хотіла тут знаходитися, краще пробити, звісно, самоізоляцію вдома. Але виходу у нас не було, якщо б ми не підписали, нас просто не пустили б на цей паром. Більш того, в документах зазначалось – харчування платне. Однак по приїзду все виявилось інакше. Триразове харчування, причому все дуже смачно. Постійний теплий чай та смакулики. Все це безкоштовно. Єдине, що приноситься – це у костюмах. І забирати їжу також необхідно, дотримуючи засобів індивідуального захисту та обов'язково надягнувши маску. До всього цього медичні працівники двічі вимірюють температуру, цікавляться про стан здоров'я та проводять необхідне тестування. Ну, мы сразу вот в первый день же прошли тесты. У нас коронавируса ни у кого не обнаружено на всем нашем потоке этаже. Тут люди с Грузии, со Стамбула, с России, с Молдовы были. И мы все сразу прошли и не выявлено. Кожному виділяють окремий номер. Виключення роблять лише для родин. Стан цих кімнат не можна назвати жахливим. Вот сейчас я покажу свой номер. Как-то примерно так он выглядит. Я чуть-чуть сделала себе перестановку. Изначально кровати находились одна вот здесь, а вторая была вот здесь. Ну, мне так показалось комфортней. До речі, якщо хтось захоче купити собі чого-небудь, тут це також можна зробити. За 50 гривень під двері принесуть всі бажані продукти з магазину, крім алкоголю. Хочеш подихати свіжим повітрям – теж не проблема. В санаторії Куяльник дозволяють виходити на балкони та навіть спілкуватися там зі своїми сусідами. Я уже здесь нахожусь почти весь срок, если это можно так назвать. Я здесь уже 13 дней, завтра освобождение. Спасибо большое, конечно, что Харьковская область, я сама из Харькова, и мне предоставляют трансфер домой бесплатный. Не всем областям это, к сожалению, делают, и люди действительно очень сильно злятся. Обстановка, ну, не сильно такая благоприятная, потому что у некоторых просто не было денег. Виходити в коридор заборонено, проте не для цих людей. Адже їм вже зробили останнє тестування. Всі здорові, і зараз вони збираються їхати додому. Как видите, детки бегают. Деткам разрешили выходить, потому что их просто невозможно удержать в комнатах. Мы все на одном этаже. Поэтому каждый заезд наш вообще отделяется вот такими вот ширмочками. Эти люди приехали на день позже, мы на день раньше, и там ширмочка еще на день раньше. Згадати цим людям дійсно буде що. Спочатку хвиля обурення, потім приємне здивування. Ну і, звичайно, не можна буде забути людей, з якими ви щоранку спілкувалися через балкони. Однак деякі скрутні моменти вони також не забудуть. Мінуси, звісно, да, просто сам факт обсервації. Возмущение со стороны людей, потому что никто не хочет здесь сидеть, кому-то что-то не нравится, и это понятно, никто сюда добровольно путевку не покупал. И, конечно, минус того, что просто ты не выходишь из комнаты. Ну, банально, хочется там подышать свежим воздухом, куда-то пройтись, прогуляться. Кроме балкона, к сожалению, возможности такой нету. Правда, є один момент, який все ж засмучує. На медперсонал, який так намагається всім догодити і допомогти, часом виливається велика кількість бруду. Причому просто так. Сьогодні вже другий раз к нам приходить пожила медсестра і плачуть. Це просто невыносимо на це смотреть. Вона плаче від того, що люди вот так вот плохо відносяться, що така напряжена атмосфера, що вона працює 24/7, що немає ніякої підтримки, нічого. Поэтому, в свою очередь, я бы очень хотела попросить людей, которые проходят обсервацию, которые сидят на карантине, не срывайтесь, пожалуйста, на людях.
Якби українці не кортіли швидко потрапити додому, обсервація – вимушена міра. В першу чергу це робиться заради безпеки вас та ваших рідних. Та й взагалі, як бачите, умови в санаторії гарні. Ставляться до людей теж непогано.